Відвідування кінотеатру, звісно, дарує незабутні емоції та почуття. Але набагато краще бачити живі емоції актора у театрі. Як часто його відвідують вінничани і чому, дізнаємось просто зараз. Поїхали! Театр – це дуже чудово. Там, напевне, більше всього видно, ти бачиш емоції оці, але, на жаль, от не часто, чесно скажу, не часто, тому що не знаю, чому навіть так. Можливо, зараз це не настільки актуально, як для мене. От чим театр подобається? Тим, що ця гра акторів, і ти її бачиш, от просто, як вони емоційно це... Ну, коли ти дивишся фільм або серіал, от «Кайдашева сім'я», от воно, ну, ти бачиш, да, це, але воно не настільки, коли вживу. Чесно, дуже рідко. Ну, точніше, взагалі не відвідую. Що тут немає, як то кажуть, і часу на це, і... Чесно кажучи, не дуже їй подобається цей напрямок. Дуже стидно, але рідко. Останній раз десь рік назад українська вистава «Зілля Копала». Я її вже якийсь 15 раз дивилася, от, ну, за своє життя. У неділю вранці «Зілля Копала». Ні, мені подобається, мені дуже подобається. Я українка. Рідко. Чому? Не сильно творча людина я. Ну, тобто, краще в кіно піду, ось так. Ну. Для мене якось так краще. А взагалі раніше були те? Декілька разів був, так, в Вінниці. Давно не було, якщо чесно, але мені подобається. Реалії життя, якби в мене немає такої можливості часто ходити, але ось в кінотеатр ми ходили з дітьми, то це дуже великі позитивні емоції. В суботу був театр «Тіни», ходила моя дитина з тіткою, я не ходила. Перед тим я ходила на дитячу виставу 2 тижні назад, а перед цим ходив мій чоловік з дитиною тиждень назад, а потім перед тим ми ще ходили. Ну, ми відвідуємо практично мало не що вихідних. Я вважаю, що потрібно навіть в такий час складний, особливо в такий складний час, залучати і себе, і дитину до якогось вищого, легшого. Я вам розкажу таку історію. У мене свекор був в зоні бойових дій в Соледарі. Отримав поранення і доки проходив реабілітацію, був у Вінниці. І в нього був досить такий важкий стан психологічний. І якось він із свекрухою вирішили, давайте підемо в театр. Ну, давайте підемо. І він після того, коли сходив в театр, у нього зовсім виправився настрій, він почав більше посміхатися, і кожна його розмова, яка раніше закінчувалася згадками про бойові дії, перестала закінчуватися згадками про бойові дії. Взагалі не відвідую. Чому? Тому що також це не привито було з дитинства. Там, де я зростав, цього не було, тому... А зараз немає на це, можливо, часу. Ні разу ще не була. Чому? Не знаю, я, мабуть, не привчена. Ну, я це виправлю обов'язково.